На Гадячині створено комунальне підприємство «Сервіс». Як працює молода організація, дивіться у сюжеті Євгеній Тацій. Нещодавно створене районне комунальне підприємство «Сервіс» вже активно працює над благоустроєм населених пунктів Гадячини. Наразі організація має 7 працівників. Минулого тижня вони обкошували території сільських шкіл та опилювали дерева. Керівники навчальних закладів говорять, що це неабияк спростило їхню роботу. Раніше благоустроєм територій доводилося займатися самотужки. Раніше нам приходилося просити сторонніх людей, батьків, в тому числі рідних своїх, мені приходилося прохати, щоб косили бур'яни. Це заразом і боротьба із амброзією, яка на сьогоднішній день досить дошкуляє людям. Тому велике щире спасибі. Директор комунального підприємства «Сервіс» говорить, що це лише початок. Попереду втілення глобальних та амбітних планів – зробити Гадяцький район зразково чистим. Комунальне підприємство «Сервіс» було створено 16 березня 2017 року. Девізом нашого підприємства є зробити так, щоб Гадяцький край був чистіший і гарніший, а життя гадячан комфортнішим. Ми перейшли до конкретних справ і почали з того, що викошуємо траву і поросль по школах Гадяцького району. Подальшому шляхи розвитку нашого підприємства, бачу, це створення великої структури, яка буде займатися в нашому районі збором, переробкою твердих побутових відходів. На кінець року ми повинні підійти до створення великого комплексу по переробці твердих побутових відходів.